Фактично, зима розпочалась ще на початку листопада, але синоптики прогнозують, що скоро на зміну снігопадам прийдуть дощі. Чекати морозу і заметілі доведеться майже до кінця грудня. Сьогодні, 1 грудня, на Хмельниччині утримається хмарна і морозна погода. Вдень стовпчики термометрів опустяться до 7 градусів нижче нуля. Можливі слабкі опади, небо затягне хмарами. Загалом початок місяця, за прогнозами синоптиків, в області буде дуже холодним. Температура повітря подекуди опуститься до мінус 19 градусів. Місцями випаде сніг, але рясних опадів не передбачається. Всередині грудня потепліє. Температура буде коливатись від 3 градусів тепла в день до 6 градусів нижче нуля вночі. І тільки перед грудневими святами вдарять морози. 18 градусів нижче нуля вночі, а в день температура буде на 6-8 градусів тепліше. Наші пращури грудень називали шапкою зими і казали: «Грудень рік закінчує, зиму розпочинає». У третій декаді місяця, 22 грудня, відмічають день зимового сонцестояння, коли день зрівнюється з ніччю, а на Спиридона, 25 грудня, – сонцеворот. Мудре народне прислів'я говорить: «На Спиридона сонце на літо, а зима на мороз».